Днями британській співачці Емі Вайнгаус мало би виповнитися 36 років. З цієї нагоди німецьке видавництво випустило книгу «Фотографії Емі. Портрети». Для книги зробив американський фотограф Блейк Вуд. Він був другом виконавиці з 2007 року. 85 знімків стали візуальним щоденником діви у жанрі соул у той період, коли вона була одним із найвідоміших голосів на землі. Це не хибна розповідь, яка зображена у засобах масової інформації. Вона була блискучою, люблячою душею, яка здійснила дивовижні особисті тріумфи. І ці знімки передають це, коментує вихід книги фотограф Блейк Вуд. Нагадаю, що Емі Вайнгаус померла у 2011 році. Причина – алкогольна та наркотична залежність.